У Львові вперше через Прозоро продали компост, виготовлений з органічних відходів. Про це сьогодні поговоримо з директором ЛКП «Зелене місто» Святославом Євтушенком. Вітаю. І я вас вітаю. Отож, минулого року запрацювала компостна станція, так? І от буквально днями вперше продали компост через аукціон. На яку суму вдалося продати і, власне, яку кількість добрива? Ну, ви абсолютно праві, що в минулому році станція запрацювала. Весь цей час ми напрацьовували досвід, напрацьовували технологію, напрацьовували, так мовити, рецептуру для того, щоб виробити нормальний, класний, якісний продукт. Ви знаєте, що до недавнього часу ми безкоштовно роздавали мешканцям і дуже, до речі, користувалися серйозним попитом. Тобто, власне, компост. Оце добриво роздавали мешканцям безкоштовно? Так, роздавали мешканцям безкоштовно. Але так чи інакше, це продукт, і вже той продукт, який ми зараз отримуємо, це вже дійсно нормальний, якісний продукт, який можна використовувати і в сільському господарстві, і для озеленення, і там для облаштування присадибних ділянок. Тобто, грубо говоря, це вже стало продуктом, це якісним продуктом, і враховуючи те, що ми на кожну партію робимо результати аналізу, так от, той продукт, який ми продаємо зараз, це вже дійсно нормальний, класний і якісний продукт, який можна використовувати в якості добрива. Ви кажете, робите аналізи, так? Що сьогодні містить такі якісь ключові компоненти для... Так, звичайно. Тобто ми робимо і на ті компоненти, яких там немає, будь це важкі метали, ще там є відповідний перелік. І робимо компоненти на те, що... Будь-який продукт робить, так би мовити, добривом. Тобто це нітрати, там, фосфор, ну, я маю калій, тобто отакі от елементи. І оцей продукт – це досить нормальний, якісний. Але розумієте, в чому, скажімо так, суть і чому ми почали продавати саме через Прозоро перший, принаймні організували такий от перший аукціон через Прозоро. Просто насправді, от ви сказали, що у Львові там компост продали, насправді такого продукту нема в Україні. Тобто ніхто не робить такий продукт в Україні саме з відходів. Є там компост, який роблять з відходів тваринництва, таке є. З якихось відходів сільського господарства. А саме за сміття такого нема. І тому дуже тяжко було визначити ціну. Тобто от яка ціна, за скільки... Ну, скільки, скажімо так, цей компост може вартувати? А, тобто не було з чим порівняти на ринку, власне? Так, про що й мова. Саме тому і організували цей аукціон на Прозоро. Стартову ціну ми поставили 300 гривень за тонну. Чому 300 гривень? Тому що у нас була пропозиція від одного з агропідприємств, що вони готові за 300 гривень були викупати цей продукт. 300 гривень за тонну? Так, 300 гривень за тонну. Ну, а так, щоб ви розуміли, то звернень досить багато. Є звернення і від агропідприємств, і є звернення від простих львів'ян, які свого часу спробували наш компост, або ті, які чули про те, який наш компост, і постійно звертаються, і кажуть, що ми готові приїжджати, добре, безкоштовно ви ж не роздаєте, але скажіть, скільки треба грошей заплатити для того, щоб приїхати взяти там 50-100 кілограм, там, тонну. Грубо говоря. Ну от ми відповідно провели цей аукціон і результати ви бачите. Тобто фактично попит є, так, але пропозиція у нас, скажімо, в Україні фактично на рівні там 1%. Ну, фактично, таких, розумієте, таких пропозицій нема. Тобто це фактично перша пропозиція і це перший компост, який зроблений зі сміття. Тобто давайте називати речі своїми іменами. Це реальне добриво, яке зроблено зі сміття. Ну і відповідно ми його продали. Зрозуміло, що засоби масової інформації підхопили цю ідею, бо все-таки, як не крути, це львівське сміття ми продаємо через аукціон, через Прозоро. Ну, сама по собі ідея цікава. Продали ми 50 тонн, тобто це пробна партія, по великому рахунку, враховуючи наші сьогоднішні потужності. Ну, так, що ви розуміли, це десь дня за два, за три ми отримаємо якраз приблизно таку кількість готового продукту. Термін виготовлення взагалі самого продукту – це порядка 2 місяців. Тобто фактично ми продали зараз те, що ми отримали закладку ще 2 місяці тому назад. І знаєте, що саме найголовніше? От нібито 50 тонн, 300 гривень, нібито мало, так? Там, скільки там, 15 тисяч 450, здається, була ціна. Тобто вийшло по 309 гривень, нібито мало з одного боку. Але ж ви врахуєте, що для того, щоб виготовити оці 50 тонн компоста, ми фактично отримали вхідної сировини, тобто сміття, органічного сміття – це 200 тонн. Бо в процесі, от якраз за ці 2 місяці, в процесі ферментації, в процесі компостування, кількість, так би мовити, того продукту, який спочатку заходить, зменшується порядка в 4, а то й навіть більше раз. Тобто ми зекономили для міста 200 тонн відходів, які місто мало би заплатити за те, щоб ці відходи вивезти на якесь сміттєзвалище. Враховуючи те, що вартість доплати за кожну тонну відходів, які місто доплачують перевізникам, які везуть на якісь сміттєзвалища, становить більше, ніж за минулим роком, становить більше, ніж 1000 гривень, тобто, там, здається, 1050 чи 1060, така цифра вийшла, то виходить, що порядка 220 тисяч гривень ми зекономили для міста тільки на одній цій операції. І крім того, всього ще отримали від того якийсь прибуток.
Ну, отримали якісний продукт, крім того. І якісний продукт, найголовніше. Власне, давайте уточнимо органічне сміття. Так? Що, що входить в оцей сировину на компост? Боже, ну ви ж самі сказали, що будь-що органічне. Тобто це підходить, тобто і листя, і гілля ми перебаємо, і кухонні відходи, і відходи з, ну, всі. Тобто це і м'ясо, і риба. Ну, звичайно, що м'ясо, риба, якщо там привезуть нам якісь кістки, то ми не візьмемо таку величезну кількість. Але те, що є відходи кухні, то це ми все беремо, все приймаємо. Те, що на городі росте, якісь там зілля, там покошена трава, отакі от речі, ми теж все приймаємо. Тобто проблем в яких немає, все отлично компостується, використовуємо препарати, біопрепарати, все ферментується, все виходить добре. Тобто, власне, львів'яни можуть безпосередньо на саму компостувальну станцію привозити якісь відходи, так? Звичайно, так і відбувається. Є львів'яни, які самі привозять ті відходи. Є львів'яни, які сортують вдома і викидають ті смітники в коричневі контейнери, які стоять у них коло будинку. Крім того, ще є підприємства, які надають послуги. Обслуговують житловий фонд, обслуговують дороги, тобто, грубо говоря, роблять обрізку, тобто це зрізають дерева, там обслуговують парки, листя, роблять покоси. Тобто всі ці речі привозять до нас на сьогоднішній момент на компостувальну станцію. Навіть всі ялинки, які в місті Львові викинули після того, як відбувся Новий рік, то так само все це привезли до нас, ми так само це все компостуємо. Тобто, власне, оця компостувальна станція є хорошим вирішенням проблеми сухої трави в межах Львівської ОТГ, так, звичайно, і спалюванню цього гілля. Звичайно, все, що є органіка, ми все можемо переробити. Ви сказали, що в Україні дуже мало таких, фактично немає такого виробництва. Та не просто дуже мало, такого немає. Як в Європі з цим? А в Європі з цим якраз все нормально. Європа досить давно вже компостує, саме різноманітні технології. Тобто, що в Європі, що в Сполучених Штатах, я сам, власне, був на дуже великій кількості компостувальних станцій. Є закритого типу, є відкритого типу. Те, що ми робимо, це саме найпростіше і саме найдешевше. Власне, і наскільки мені звідомо, то є навіть приватні ці компостувальні станції. Звичайно, це хороший бізнес. Це чудовий бізнес, і приватний інвестор працює досить нормально, досить потужно в даний галузі. Скажіть за саму технологію виробництва. Так, як все відбувається? От привезли до вас сировину, там, умовно кажучи, недоїдки, суху траву, сухе гілля. Угу. Ми спочатку зважили. Потім далі дивимося, що нам саме привезли. Якщо нам привезли, наприклад, гілля, то ми його на дробілку. Подробили в бурт. Якщо нам привезли там харчові відходи, кухонні відходи зазвичай, так, то ми однозначно їх завантажуємо в контейнер для знезараження. 72 години піднімається там температура десь до 80 градусів, відбувається процедура постерилізації. Відповідно, те, що ми звідти додаємо, забираємо, це вже немає запаху. Тобто ми це збільшуємо, так би мовити, цикл компостування виключно для того, щоб не було запаху. Тобто це як аргумент щодо побоювання львів'ян, що може смердіти, може бути неприємний аромат. Ви ж були на цьому об'єкті. Ну скажіть, там смердить чим-небудь. Ну, реально, абсолютно нічим не смердить. Тобто, ходиш такий запах, знаєте, як в лісі, от таким щось, як пожовкова трава, от такі от, це саме. Тобто, нормальний процес, нормальне компостування. Взагалі, хочу сказати, що якщо робити все правильно, то це не смердить. Добренько, далі. Так, листя, там, овочі, фрукти, от такі от речі, які можна зразу розкладати в борти. Розкладаємо борти. Тобто, ми перемішуємо харчові відходи, ми перемішуємо садові відходи, ми перемішуємо щіпу від гілля подрібненого, це у нас вже така відповідна рецептура, і розкладаємо в борт. По борту пускаємо аератор. Аератор – це насичують повітрям. Контролюємо температурний режим і вносимо біопрепарати. Біопрепарати є у нас стартові, пікові і фінішні. Тобто ми фактично, внесши препарати, ми запускаємо правильний процес компостування, правильний процес ферментації. Саме не гніття, а ферментації. Ну і на виході 2 місяці. Вся процедура займає, і на виході ми отримуємо той продукт, який ми фактично маємо. Після тобто того, воно просіюється, фільтрується? Так, після того воно безумовно просіюється. Те, що просіялось, це вже є якісний компост, який ми відповідно вже продаємо. А те, що не просіялось, то ми його просто вносимо назад в бурти. І це є джерело бактерій корисний. Які сьогодні потужності компостувальної станції, так і чи є потреба їх збільшити? Ну, загальні потужності компостувальної станції – це переробка 30 тисяч тонн відходів на рік.
Кажу відверто, ми на потужності ще не вийшли, і нам ще досить далеко до тих потужностей. Просто якщо ми рахуємо 30 тисяч тонн відходів на рік, це означає, що ми здатні приймати щоденно десь орієнтовно до 90 тонн. Зараз у нас показник прийому – це порядка 20-30 тонн, інколи 6 тонн, інколи буває до 40 тонн. Тобто все залежить, знову ж таки, від переробку і від того, яка кількість відходів утворюється, і та кількість смітників, яка стоїть по місту, і саме найголовніше та кількість рівнян, які відгукнулися і сортують відходів. Але кількість відходів, які ми отримуємо на переробку, постійно збільшується. В перспективі чому ми можемо дійти до промислових масштабів, так? Тобто виготовляти органічне, класне, якісне добриво на основі фактично сміття. Ну, це наша ціль. Ми так якраз і плануємо, щоб вийти дійсно на те, щоб виготовляти хороше, якісне добриво. Для цього добриво, знову ж, розумієте, в чому ще є проблема? Нам треба фактично створити ринок, от чим ми зараз займаємося. Тобто у нас вже є продукт, продукт хороший, якісний, але нам треба знайти кінцевих споживачів і саме найголовніше, цих кінцевих споживачів переконати, що наш продукт є якісним і що він краще, ніж мінеральні добрива, які зараз дуже сильно розповсюджені на ринку і всі дуже їх використовують. Ну, це хороший старт, бо нема конкуренції наразі на ринку. Ну, з одного боку так, а з другого боку і ринку нема фактично, нема споживача. Власне, чи можна створити таку компостувальну станцію десь в районах області, так, для того, щоб вирішити проблему, власне, з харчовими відходами, з сухим гіллям, сухою травою? Я вам скажу більше. Протягом цього року на нашій компостувальній станції, мабуть, були всі. Тобто, якщо ми говоримо, наприклад, про якийсь обласний центр, то хоча б на рівні заступника міського голови або керівника департаменту поводження там з відходами чи житлово-комунального господарства, однозначно хтось приїхав для того, щоб подивитися. І ми всім показуємо. Приїжджають народні депутати. От буквально вчора були народні депутати, вони знову ж таки показували і дивилися. Суть в тому, що я навіть скажу вам більше, я впевнений в тому, що рік, два, три, чотири, і такі компостувальні станції будуть по всій Україні. І це буде просто-напросто чуть ли не то, що обов'язок, а це буде просто необхідність. Інакше просто бути не може. Я вам дуже дякую за сьогоднішню розмову. Нагадаю, нашим гостем був директор ЛКП «Зелене місто» Святослав Євтушенко. Ми зустрінемось вже наступного тижня на телеканалі «Перший Західний». До побачення.